Познайомилися раз, возик і тікав вас. Сіли разом відпочить і іголки полежить. На боку 128 і ні в одним на нозі. 25 тягче за вухом, на вусик сіла муха. На спині 102 іголки, а усіх разом кольки. На 17-му десятку пошевілившись спочатку. Раз іголка, два калюшка, придалися дві сирочка. Рушка. Як 7 сотень налічили, у небі зоры уже светили. Плюсовали, помножали, ложки терли, позяхали за соплистыми до спинки под колючую ялюки.